Ой, дай дівче. Гарна дівче. О! Я віддав би все своє господарство, щоб поцілувати цю дівчину. Як тебе звуть, дівчина? Тарасся. А мене Грицько. Ах ти ж поганці! Я не бачила твоєї матері, та знаю, що погань, то погань! І дітка погань! А то мати твоя як лайка. Та то не мати, то мать. Столітня! Та попадись ти мені, то я тобі голову одірву! А що ж ти стоїш, як кожух змерзлий? Оце, Парасю, сорочинський ярмарок. Сорочинський ярмарок. Пресвятая Богородица. Никто не покупает. Слева, черная слева, купуйте слева. Яблука, яблука, купуйте. Вот как раз, вот как раз, чи то кави, чи то пива. Овощи, мишки, полымяни. Бубочки, бубочки, купуйте бубочки. Ух ты, ярочки, не ярочки, кукерки, салатки, девчата. Чого тільки нема на цьому ярмарку? Еге, колеса, дьоготь, чутю, пшениця. Хоч би в кишені було карбованців із 30, то й тоді б не закупив цього ярмарку. Грицько, так віддаєш валий за 20 карбов. Та кого ти шукаєш? Та дівчину одну. Дівчину? А це не вона? Грицько!
Забирала попадя і кури та ельбіки. Запрягала коні в брики та їхати до владики. Щоб позволив попаді бороду й обрити. І як затяже попадя і закони читати. А не в руки попадя і надягу. Грицько, так віддавай вали. Та які там вали? Парась! Його не скажу тобі, Вито. Та я не пою. Чути, Мир'яне! Чути, Мир'яне! Підходьте, підходьте! На кільце ковбаски! На бублику в'язку комедія! Учителя я! Чути, Мир'яне! Підходьте! Тату! Чого це він кричить? Тату! Та то вертеп! Комедію показую! Комедія учителя! Комедія! Ходімте! Тату, ходімте! Ходімо, куме! Ходімо! Кірозан сказився! А чорт папу вдявився! Підходьте, підходьте! Оце, донечко, верте! Кумедію побачив! Парасю, куме, чітко! Дивись мені! Коли вирода, знову голова отвалиться. Так я й тобі голову утірву. Ні дома нам занадто. Я приліпив її шибом і слиною. Ну дивись, щоб не відпало. Тату, що це буде? Що буде? А от побачиш, що буде. Вертепне дійство, комедійне лицедійство розпочинається. Співайте, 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 кожного посмаяйте. Хто мене впинає? Христос застряв, і ніяк не пролізе. А ти зігни дратинку, то й пролізе. Не може Христос робити. Ну, ось і народився. Старі і друзі, куди честь і ваша? О Христу, новорожденному царю, поклонитися. Так де ж он родився? Если в моєм царстві, то йдіться, іщіться, і мене сем ізвестіться. Христу поклонились, твої страни удалились.
обманули мене царі восточні. Оце так. І ірода обдурили. Обойдите всіх ради моєї прицели. Убивайте всіх младенців. Який сердитий. Навіщо їх убиваєте? А я знаю. От клятий цар. Сказано, іродова душа. Та чого ти боїшся? А хто то з косою? Та то смерть. Смерть. Та вдар же! Вдар ірода клятого! От так справа! Поганець! Ти що таке? До мене в занаді. Я ліпив, а воно впало. Впало! Впало? Ліпив? Поганцю! От тепер, дідусю, і ми дістали, як ірода на світі не стало. Ото ж, моя молодичко, потанцюй. Хоч мало. Оце так сідуть. Ти дай молодичка. І в червоній свиті. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам. Оце гарна пісня. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам. Ой, який же він страшний. Тату. Страшний? Та не дуже. Сирійці. Парасі. Болусько. Еге-ге, земляче. Та ти бачу, майстер пригортатись до дівчат. А ви, дядьку, мабуть, не впізнаєте мене? А може, й упізнав? Ні, тату, мабуть, не впізнаєте. А ти помог. Пасва! Солопій черевій! Еге, солопій черевій. А придивіть, чи не впізнаєте мене? Не угнів сказати. На віку стільки довелось надивитися морду сяки, що чорт їх і пригадає всіх. А я ж! Голопупинків всіх! Голопупинків? Ти вже охримів! Та то ж охримів син! Парасю! Та теж охримів син! Голопупинко! Парасю! Та теж охримів син! Голопупинко! Ей, ні. Одна крапелька є. Ну, що скажеш? Якого я тобі жениха знайшов? Ти, парубці, ще не знаєш, який я. Коли я сказав, то так і буде. Присилай сватів. Тату, а мачуха? Мачуха? А що мені мачуха, коли я сказав? Присилай сватів. Там його, там у я.
Я знайшов дочки жениха. Что ты сказал? А ну скажи. Скажи ще раз, дурень. Та я хівре. Жениха знайшов. Ти б краще подумав, як кобилу та пшеницю продати. А він за женихами ганяється. А ти, дурева, бач, жениха їй вітром навіяло. Діле, ти б глянула тільки, який парубок. Одна біла свита чого коштує. Біла свита? Та чи той самий шибеник, що вчепився до мене на мосту? Мамо, він сказав, що сватів прийшли. Ось і тато згодились. Тато згодить? Без мене? Та це ж той волоцюга, що мене при всіх столітньою відьмою обізвав. Тільки, що заліпив свою личину грязюкою. Мовчи! Та як бачу, мені й слова не даєш сказати. Старий телепин! А ти, ледащо, розвій вітер, хвойдо! Оце тобі і весілля. Господи, що на нас бідних напасть. І так багато всякої погані на світі. А ти ще й жінок наплодив. Безпутно! Войта! Мамо! За що?
Тарасе. Про що це вона співає? Про кохання нещасне. Як один свою дівчину захопив, та й втік. А його догнали і кохану відібрали. Що з тобою, Гриць? Невже гарбуза піднесли? Гриць! За 20 дівчина буде твоя. Не за 20. За 15 віддам. За 15. За 15. Гляди ж, не забувай. Та що ти придумав? То вже діло моє. Ось тобі й синиця на завдання. Ле! Прошу! Солдаты, спись!
будет, то бачим, що то буде. Де побачим, що то буде. Що то буде? Що буде, то буде. А продажу пшениці не буде. А от я продав. А от ні. А от продав. Та ні. А от продав. Ні. А я тобі кажу, що й зернинки не продаш. Коли вже ти встряла, нечиста сила. Яка нечиста сила? А от бачиш старий розвалений сарай. В цьому сараї завелися чертячі штуки. Сьогодні увечері... Та звідти! Тут таке діло. Голосний піс проходив біля цього саду. Віна п'ємось! Зги! Зги! Чорт! Висунулось свиняче грило. Куме, чув? Чорт червоній свині на свиню обернувся. О, засідателі, щоб він не діждав більше витерти губи після панської гирянки. Одвів на ярмарку прокляте місце. Ей! Того і жди, що знову з'явиться червона свитка. Знову з'явиться. Thank you.
одразу покохала тебе. Ласкавого я. І дорожче ти мені став. Відео ти, ось один на світі. Пора. Голубко. Ah!
нами. А! Тільки щось було і зникло. То, може, з горілки тобі? Була на риночку, пила горілочку, і з родом зійшлася, про дом забулася. Чого? Перепало чимало всякої всячини. Де там? Пан отець за весь піст зібрав мішків з 15 сірового, броса 4, книжів із сотню. Не буде і півсотня. Яйця ж все більш протухлі. Це стикач. Тільки для вас, мій любесенький. Сколь великолепно все сіє. Ой, одначе, серце моє жаждає від вас приношення солодчого, ніж пампушечки. Оце вже я й не знаю, чого вам ще хочеться. Ну, розуміється, любові вашої. Ой. Любезнішая. Вроді Нікіфоровна. Чого доброго, ви, мабуть, захочете ще й цілувати. Ой. Пахне, пахне. Ну, все порада. Що там бійці, батько? А я вся хата, чи не моя? Палець ми з вами, Фантанасію Івановичу. Ховайтесь, ховайтесь. Афанасій Іванович, та швидше, Боже. Куди ви не сюди? Лізьте, лізьте. Ой, ви же та швидше. Ой, ще не зграба. Ну, ой, горенько. Дякую вас, пане.
Держи, щоб не вскочило! Чого ви полякались? А от я не злякався. Не злякався. Ану, баби, давайте по чарці. Не злякався. Та хоч би й сам сатана сюди з'явився, хоч би й сама червона свитка. Куме, розкажіть-ко, що воно за червона свитка? Ай, справа. Червона свитка. Розкажи, куме. Воно, хоч би і не годилося, хоч і ночі, та вже слухайте. Раз за якусь то провину вигнали одного чорта з пекла. Заклав чорт Шинкареві свою червону свитку і каже: «Бережи, Шинкару, свитку, я прийду за нею через рік». І зник. Пройшов рік, про строк Шинкар зовсім і забув. Коли одного разу надвечір приходить, як їх полюбив. Ну, Шинкар, давай мою свитку. Узнав Шинкар чорта. Пане чорте, а я вашу свитку продав продіжому пану. Тут чорт як розсердиться, а як гукне: «Гей, ви! Челядь моя вірная!» А як вилізуть з усіх віком, свинячі рила! Oh.
Тут? Боже, черт! Відразу не розберу. Щось двоє. Одно зверху. А друге? А споді? О, а хто ж зверху? Зверху? Зверху. Баба. Так ото ж і є. Чорт! Та це ж кума! А це хто? Та хто ж це? Зажурився Соловію. Та як не журитися? Завтра ярмарковий кінець, а в мене і пшениця лежить, і кобила не продана. Де вже нечиста сила встряне, там людині нічого робити. Ходім краще в шинок. Та в мене грошей нема. У мене є. Ну, старе шкарбання, щоб тебе сама червона свитка вхопила. Що продаєте? Люди добрі. Сам бачиш, що продаю. Ременці! Може й ременці, коли вже кобила схожа на ременці. Та ти, мабуть, її соломою давав. Соломою! Соломою! Куми, соломою! Дякую, скоро! Yeah.
його! Пустіть! А за те, що кобилу вкрав у проїжджого дядька, у черевика. Та ви подурили, хлопці! А ну, та ви подурили! Та ви подурили! Люди добрі! Хто ж не бачив, щоб чоловік сам у себе грав щось? Он старий, а братя, а чого ж ти тікав? Побіжиш, коли червона свій! А ми по засідателя підемо. За що це нам напасть така? Може, куме, ти справді потяг ще-небудь? Та щоб мені руки отсохли, коли я щось крав, крім вареників сметаною у матерів. Заще ж нам на мене наклеп такий, ніби сам у себе побилу вкрав. Ох, горе нам сіро там діти. Кума, застати ніде. Ой, пропали ми зовсім! Що трапилось, дядь? Куме! Куме! Глянь! Лихо! А це що таке? Червона свистка в мороз. Ну, годі. Я визволю вас. Спасибі тобі, син. Спасибі. А знаєш, що було б, коли б до засідателя потягли? Ох, і погано б вам було. Так от, при кумові даю тобі своє батьківське слово, параса буде твоя. Вже коли я сказав, то так і буде. От добре, таке весілля справимо, що потім цілий рік ноги боліли від гопака. Так. А тепер? Беріть свої гроші. Як? А я купив у вас. Знайшов, та й продав. Це ще не всі. 15 скарбованців. 15? А це за що? А я й пшеницю вашу запродав. Грицьку! От молодець. Ходім з нами на горі збити. Ходім. Ні. Та ходій! Та ні! Ходій! Та ні! В мене ще діло є! Спасибі тобі, синку! Все буде так, як я сказав! А мачуха? Мачуха! Що мені мачуха, коли я сказав? Сам! У мене гарна, як чарівна,
світять його чорні очі. Як любо промовляє він. Парасю, голубко. А от Ко говорить, що я гарна, хіба брови шнурочком. Та голубі очі мої такі гарні, що кращі, і в світі нема. А що, як мене не віддадуть за Грицька? Мачуха моя робить все, що їй забагнеться. Та невже я не зроблю, як мені хочеться? Не буде цього! Ні, мачухо, швидше дуб, як верба в воду похилиться, ніж я схилюся перед тобою. Хай мачухи. А подивлюся, як він на мене прийдеться. Перейдемо з Грицьком жити в нову хату. Ой, гарно ж буде. Як пустину сидіть з мачухою, де-небудь, я ні за що не вклонюся. Дрібен дощик іде, капає дрібне. Нехай живуть, як вільки в'ють. Тату, та я ж не сам прийшов. Не сам. А хто ж з тобою? Ну,
Тіло так повертається, що можна й заручені пити. А як це? Пригуб, Парасю. Пригуб. Ну, Грицьку. Молодець, сінку, оце по-моєму. А тепер, куме, пригуб ти. А тепер музики. Ну, так от, дочко. Ну, і пасіться, як то кажуть, на одній пашні. Боже вас благослови. Коли вже я сказав, то так і буде. Ні-ні. Його не буде. Не буде цього. Не казися, жінко. Не казись. Що сталося? Що сталося? Не буде цього. Я люблю Грицька, і мене ніхто з ним не розлучить. Коли вже я сказала, то так і буде. Грицю. От дочка, вся у мене. Ой,
тепер під дрібненько. Щоб знали, чия дочка танцює.